Маємо на громадському інтерв'ю виконувачки обов'язків міністра охорони здоров'я України Уляни Супрун. Вітаю пані Уляна. Доброго дня! Вітаю вас з позитивним ухваленням законопроекту і вашу команду. Чи вдалося вам відпочити за 24 години після голосування? Ну не не було часу відпочати, бо треба вже розпочати імплементацію реформування медичної галузі. Я хочу подякувати народним депутатам України 240 проголосували за реформу і надали нам змогу, щоб ми могли стартувати цю медичну реформу, яка чекає Українська, українська держава вже 26 років. Вперше за 26 років насправді реформуємо медицину, переходимо на інше фінансування і на підвищення якості медичних послуг для наших громадян. Чи вітали і як? Вітали вас, е, прем'єр і президент, після успішного голосування. Ну, хочу сказати, що прем'єр включився прем'єр-міністр. І в середу і в четвер спілкувався з фракціями, з депутатами їх переконував, що це правильно голосувати за медичну реформу, щоб підтримати її. Він був разом з нами на зустрічі з фракціями в експертних радах. А він також прийшов в Верховну Раду і заохочував народних депутатів, щоб підтримати реформу. А після голосування мене Запросив до себе президент України, і я з паном президентом розмовляла перше про реформу, подякувала за його підтримку і за підтримку коаліції. І ми також почали нашу розмову про наступну реформу, яка відбувається. Це сільська медицина, яка вже була проголосувала в першому читанні законопроект. А сподіваємося, через два тижні на наступній сесії буде вже в другому читанні законопроект про сільську. Медицину, де ми будемо допомагати, щоб в сільських, е, сільських місцевостях було покращення первинної ланки? Обговорювали в пресі, в блогах, в Фейсбуці таку версію, що оце м, голосування, ці голосування за медреформу це такий для Уляни Супрун випробувальний термін. Пройде, стане міністром, не пройде, звільнять. Яка зараз ситуація? Чи Маєте ви якусь інформацію про те, що закінчиться ваш період виконувачки обов'язків? Ну, розмова була більшістю про законопроекти і втілення тих реформ. Розмова з прем'єр-міністром, розмова із президентом ми не обговорювали якесь звільнення. Ми не обговорювали які зміни щодо статусу. А навпаки, ми говорили скільки роботи є поперед нами, щоб ми могли втілювати і імплементувати реформу. А тепер давайте про. Про сам законопроект. Між першим і другим читанням було ряд правок, які фактично вихолостили дві важливі новації, про які ви з командою говорили з квітня до червня. Як про суперважливі – це співоплати і міжнародні протоколи. Як ви, як міністерство, будете давати собі раду, оскільки ні одного, ні другого в законі не буде. А щодо міжнародних протоколів або клінічних настанов, вони вже є в нормативному нормативних актах юстований наказ Міністерства охорони здоров'я. Ми хотіли, щоб воно було на законодавчому рівні. Що вимагаємо, щоб лікарі використовували міжнародні протоколи. А ну воно не зайшло в законопроект, бо в нас була вимога, що воно або залишається як ми прописали, або щоб його не включати, щоб не ем, ну не знищити його якимись правками. Було рішення робочої групи, щоб його виключити із законопроекту, а ми можемо його через повернути не через закон, але через договори, які ми будемо підписувати із медичними закладами і лікарями. І також ми можемо на рівні постанови Кабінету міністрів і на рівні ліцензування професійного лікарів. А друге щодо співоплати, ну це трохи болюче, бо ми хотіли, щоби. Десь 10-15% оплати за медичні послуги була співоплата частинно від 10-15% від громадян громадянів, а там 85-90% Це буде держава оплачувати на первинній ланці. Паліативній допомозі, екстрена медична допомога 100% було оплачено. Були декотрі, як естетична хірургія, де ми не будемо платити від держави, але були така: ми говорили, це синій список, де буде співоплата. І кожного року, коли збільшується бюджет на послуги медичні через державний бюджет, ми, ми могли менше і менше тоді мати співоплату. Також була ідея, щоб ця співоплата залишалася в лікарнях, щоб вони могли мати на розвиток самої лікарні, щоб закуповувати апаратуру, щоб робити ремонт або набрати більше працівників. Ну, але народні депутати, які попрацювали над законопроектом між першим і другим читанням, вони викинули співоплату і вже її нема у законопроекті. Ваша противниця, назван, це таким словом, людина, яка критикує послідовно уже рік пропозиції вас і вашої команди, пані богомолиця, яка очолює профільний комітет, опублікувала вчора. Прайси щодо того, які потенційно будуть платні послуги? І там були астрономічні суми про шунтування серця, про медичні, опро на о, за огляд, там щось 65 тисяч і такі інші речі. То, як ви можете це прокоментувати? Чи, чи це є ці суми взяла пані Богомолець? Звідки, з якихось розрахунків команди МОЗ, з розрахунків команди міністр... комітету? Звідки взялися ці цифри у неї? А, ць в цьому році є пілотна програма е разом із Національною академією медичних наук. Де Міністерство фінансів 200 мільйонів гривень передає на Національну академію медичних наук на оплату послугів. Вони мали прорахувати вартість послугів, і тоді подати цей список нам і мінфіну. Ми мали підтвердити, що це є правильні, правильні тарифи, і тоді віддати їм. і Вони мали розпочати цей пілотний проект ще у місяці серпні. Це були їхні розрахунки. 65 тисяч на огляд ми не підтвердили, і ми повернули їм вже третій раз і попросили, щоб вони поставили реальні тарифи на ті всі послуги. Це не є мозівські розрахунки, це є фантазія Національної академії медичних наук, які є дуже підвищені тарифи на такі речі, що ніколи не будемо стільки платити за них. Вони взяли 200 мільйонів гривень, вони розподілили на свої потреби, що вони хотіли, і тоді подали нам тарифи. Ми зараз працюємо з міністерством юстиції, щоб правильні розрахунки були, правильні формули були, щоб не були такі тарифи, як вони показали. Це не є мозівські тарифи, це навіть не є реальні тарифи. Це є видумка Національної академії медичних наук. То чи, може, чи маєте ви зараз бодай, якісь е, контраргументи приблизних сум? Наприклад, скільки буде коштувати апендектомія там чи пункція печінки? Е, чи можете ви на зараз назвати конкретні суми, на які людям треба розраховувати при платних послугах? А е, є формули, за яких можемо розраховувати тарифи? Це вже є вкладено, це вже є підтверджено в МОЗ. І тоді кожного року будемо користуватися тими формулами, щоб розраховувати тарифи. Коли ми вже під підпише президент, що я сподіваюся, це в найближчий час законопроект. І коли ми вже у дев'ятнадцятому і вісімнадцятому-дев'ятнадцятих роках будемо розраховувати, скільки буде коштувати ті тарифи, будемо оприлюднювати цю інформацію. Без співоплат, без обов'язкових клінічних настанов, наскільки ефективно зможе запрацювати спеціалізована, високоспеціалізована медична допомога? Не говоримо про первинку, говоримо про, про оці речі. А за наступні два роки ми будемо розраховувати, які тарифи будуть, подивимося на бюджет і скільки із тих послуг можемо покрити через державні кошти. Як, чи буде ефективно, чи ні, ну буде ефективно. Зараз, як ви казали, 97% пацієнтів платить за все. То навіть як ми можемо оплатити 90% того, що зараз. Не отримують нічого, то я думаю, що це би було дуже ефективно. Але будуть ще і додаткові програми, які будуть допомагати щодо високоспеціалізованої допомоги, зараз вже є окреме фінансування для лікарень, як Охмадит, для дітей чи інститут раку для тих, які мають складні хвороби і захворювання раку. Вони вже вони далі будуть отримувати додаткове фінансування. І ми навіть на наступний рік пускаємо пілотну програму щодо трансплантології Нерок 112 мільйонів гривень. І знову це окрема програма, яка додатково будемо надавати допомогу на високоспеціалізовану. Там буде найважче, бо це є дуже дороговартісні послуги. Чи це є ліки, чи це є операції, але ми зможемо, як зможемо зекономити кошти на інші. Речі, так як ми вже 38% знизили ціни на ліки через міжнародні організації закупівлі на державному рівні, як ми зможемо викинути багато цієї корупції, як ми побачили в реєстрах інсулінозалежних, де ми зможемо зекономити 500 мільйонів гривень, тому що немає мертвих душ тепер на списках. А насправді є ті пацієнти, які потребують інсулін. То ми знайдемо набагато більше коштів, ніж ми думаємо. На цьому році ну на 18 рік буде вже підвищений бюджет на охорону здоров'я на 10 мільярдів гривень. До 20-го року це вже буде на 25 мільярдів гривень. І від 21-го року вкладено в законопроект, який проголосували: 5% ВВП не на ціле охорони здоров'я, а лише на медичні послуги. І додатково 2-3 відсотки, які будуть на інші програми, е, ви говорили на початку, що е, потрібно зразу починати імплементацію? Е, відповідно, міністерство має розробити і чи ухвалити сам сам самотужки, чи віддати на Кабмін якісь нормативно-правові акти, які запустять реформу. Яких п'ять документів ви підпишете наступного тижня чи на протязі найближчого часу для того, щоб запустити старт? Реформі, з чого вони будуть стосуватися? А маємо створити Національну службу здоров'я. Це є постанова Кабміну, і це вже готове, і ми готові це а, пускати. Є положення, як лікарні будуть вибачте, як лікарі будуть підписувати договори із своїми пацієнтами, декларацію. Ми маємо пустити наказ, щоб дозволити, щоб це робилося. А щоб дати дозвіл, щоб пацієнти могли записуватися до електронної системи охорони здоров'я. Ми на наступному тижні вже маємо прес-конференцію, де надаємо старт, щоб ми могли від 1 січня це міняти. Ще є зміни. До бюджетного кодексу це є ще один законопроект, який лише в першому читанні 6604. Там декотрі правки, які були надані, і ми мусимо підтвердити це до кінця, щоб проголосувати через два тижні на наступній сесії. І останнє це є порядок, як лікарні мають розпочати процес переходу на некомерційні підприємства. Останнє моє питання. Чи відсвяткували ви з командою, чи плануєте святкування? І в який спосіб ви це зробите? Вчора вечором, в вісімнадцятій годині, ми запросили тих депутатів, які з нами співпрацювали у? В комітеті, щоб допомогли, щоб проголосували за законопроект. І наша ціла команда, яка працювала над тим. Ну це було більше 70 людей. Ми всі зустрілися у міністерстві у так званій білій залі. І там ми разом святкували, що ми зробили: ми мали піцу і ми мали сік і колу. І а, там було трохи шампанського. щоб ми раз два рази піднесли келих а, за, за це, що а, наша робота за останній рік вже а, ну має якісь результати, а, і тоді, ну Наші рукави вже підкотаємо, бо йдемо на роботу. Ми всі розуміємо, що в нас є дуже багато роботи поперед нами, і є дуже багато велика відповідальність, бо є надія, що система зміниться. Це не буде легко, і це забере трохи часу. Це не буде завтра або післязавтра, навіть не 1 січня 2018 року. А ми побачимо через два роки, через три роки, що насправді система змінилася. Тоді ми зможемо трохи відпочати. В ефірі громадського була виконувачка обов'язків міністра охорони здоров'я Уляна Супрунт, яка закатала вже рукава і готова з командою імплементувати ухвалений недавно Верховною Радою закон, який запускає реформу системи охорони здоров'я в Україні. Дякую.